Отже, до ефіру на телеканалі «Репортер» долучається, я радий вітати Максима Степанова. У нас з Максимом Володимировичем була добра традиція. Ми з 2017 року кожен рік зустрічалися. Максим Володимирович був губернатором Одещини, потім міністром охорони здоров'я. Минулого року ми не зустрілися, але в 2022-му ми зустрічаємося. Щоправда, за дещо таких скрутних, складних обставин в Україні війна. Я знаю, що ви, Максим Володимирович, активно допомагаєте і Збройним силам, і взагалі всім, хто в цьому хто цього потребує. Ради вітати, Максиме. Розкажіть, будь ласка, як проходять ваші останні тижні і місяці? Вітаю всіх, вітаю вас. Дуже радий бачити, Віталію. Дійсно, в минулому році не зустрічалися. І гарна нагода в цьому році зустрітися двічі. Зараз і обов'язково після перемоги, бо я впевнений, що ми переможемо і переможемо саме в цьому році. Так сталося, що війна мене застала за кордоном. То відразу я повернувся до України, повернувся до Києва. Повинен вам сказати, до речі, що такий емоційно дуже складний було, тобто ці декілька днів, коли ти виключно слідкуєш по телеграм-каналах, що відбувається, тобто різна інформація була і щодо заходу ДРГ в Київ, а розумієш, що в Києві батьки, в Києві дружина, і тому так було емоційно достатньо важко. Ну, але повернувся, весь цей час перебуваю в Києві, ну, з урахуванням декількох там виїздів до тих чи інших там хлопців, які безпосередньо захищають країну. Ну, звичайно, допомагає максимум те, що може робити щодо якоїсь такої волонтерської діяльності. Вступив до територіальної оборони. Ну, тобто, як всі люди, які люблять свою країну і, як виявилося, незалежно від тих чи інших політичних поглядів, об'єднали всі 40 мільйонів наших громадян. Навіть ті люди, які живуть тривалий час за кордоном. Ви знаєте, я в інституті Шалімова, один із хлопців-бойців, який отримав поранення, і таке важке поранення, і от його доля, він там близько там 4 років, по-моєму, він жив вже за кордоном в одній з прибалтійських країн, в Латвії, мені здається. Як тільки почалася війна, людина все бросила і поїхала захищати свою країну. Да? Тобто це, ви знаєте, такі вчинки, вони дуже сильно надихають. І, звичайно, жодних шансів у орків немає нас перемогти. Жодних, я підкреслюю. Знаю, що, ну, пам'ятаю, коли ви працювали на Одещині, особливу увагу приділяли розвитку освіти, розвитку охорони здоров'я. Ну, це природньо. Ми бачимо, що за останні 2 місяці величезні збитки, величезні розруху, величезну розруху несе армія ворога, ці збройні сили негідників і освіті, і медицині. Чи будуть сили, можливості відновлювати? Як ви бачите відновлення цього, що ми втратили, втрачаємо на Сході, на Півдні? Ну, це величезні втрати, на жаль. Так, є людські втрати, але це теж важливі матеріальні втрати. Звичайно, ми все це відбудуємо. Ми відбудуємо і наші школи, ми відбудуємо наші лікарні. Те, що творять рашисти, ну, це всім нагадує, по-моєму, часи Другої світової війни, гітлерізм і все, що нацизм на той час німецький, і все, що він приніс світу. Те ж саме, нічим не відрізняється. Всі ми пам'ятаємо з вами кадри із Чернігова, всі ми пам'ятаємо кадри з Харкова, всі ми пам'ятаємо Маріуполь, повністю знищений Маріуполь, одне із найкращих міст за останні часи нашої країни, квітуче таке місто. І що з ним зробили ці, ну, вибачте за емоційність, просто виродки. Зрозуміло, що в
втрати, в тому числі інфраструктурні, вони просто величезні, і це буде все пораховано. Я впевнений, що все це повинно бути відбудовано за рахунок Російської Федерації, яка безпосередньо заздала нам цих втрат, і вони повинні виплачувати відповідні репарації. Я в цьому впевнений, ну навіть більш того, вже є відповідний ресурс, який заарештований, їх кошти, які, я вважаю, повинні бути направлені саме на відбудову України. Це перша складова. Друга складова, я вважаю, що дуже важливо буде запровадити для України відповідний такий щось на кшталт плану Маршала, саме щодо розвитку нашої економіки. І ми дуже потребуємо цієї підтримки. І це повинно бути не тільки в коштах, не тільки фінансовий ресурс, але і створення відповідних таких інвестиційної привабливості щодо вкладання коштів. Це стосуватися повинно і податкового законодавства, і решта, тобто економічних свобод. Це дуже важливо буде зробити відразу після перемоги, щоб ми достатньо швидко могли відбудувати нашу країну, тому що це дійсно ми будемо цього потребувати. Але після того супротиву, який влаштувала Україна на очах всього світу, а ми з вами пам'ятаємо, що жодна країна світу, навіть наші партнери, які нам допомагають, вони не вірили, що це взагалі можливо, що Україна може протриматися там тиждень або більше. А зараз всі вже рахують, коли саме Україна, в які терміни Україна отримає перемогу над Російською Федерацією. Ще одне важливе питання з точки зору медичних проблем – це дефіцит ліків. В перші тижні вся Україна зіштовхнулася з цією проблемою, але партнери іноземні, волонтери, величезна подяка їм, цю проблему вирішували, але є окуповані території. Що відбувається з дефіцитними важливими ліками, надважливими ліками для нас? Ну, така тера інкогніта. Так, ми щось дізнаємося, що відбувається там на Херсонщині, в окремих містах Запорізької області, але дійсно це важлива проблема, яку Україна важко може вирішити, тому що окупована територія, все зачинено. Нікого не випускають, нікого не впускають. Ну, дійсно, це велика проблема, і в перші дні війни, і далі, особливо в тих районах, де були активні військові дії, як разом по Україні, так і в тих районах, де були активні військові дії, зрозуміло, що і аптечна мережа, і в лікарнях ліки, і такі ліки, як інсулін, були проблеми з логістикою, проблеми саме з доставкою. А те, що стосується зараз окупованих територій, тимчасово окупованих територій, підкреслюю, то зрозуміло, що ми не можемо просто туди доставити. Тобто держава Україна, яка забезпечує цими ліками наших громадян, вона просто не в змозі фізично їх туди доставити. Ми з вами є свідками того, як відбуваються нас, як працюють гуманітарні коридори. Україна наполягає на вивозі мирних мешканців того ж самого Маріуполя, скільки разів зривалися ці гуманітарні коридори саме через дії окупантів і те, що вони творять. Багато, в тому числі за і дії влади, я повинен відмітити, і в тому числі волонтери, дуже багато наших українці вивезли на захід люди, які потребують саме такого постійного лікування. І це треба віддати належне. Я вам можу сказати, наприклад, лікарня, в якій працює моя дружина, тобто це важкі хворі на гемодіаліз, які повинні отримувати на діаліз, які нефрологічні хворі, які повинні отримувати діаліз.
то десь за через два тижні після початку війни ми були вимушені евакуювати шпиталь саме в Львов. Але в той же час я був, ну дійсно, це було так дуже приємно, тобто відношення міської влади Львову, яка відразу і розмістили в тому числі цих мешканців, тобто сама міська влада людям надала житло для того, щоб, тому що вони зрозуміють, що це таке вимушене переселення людей, які не можуть жити без дяку. Зараз вже повертаються назад, знаєте, що в Київ вже почали повертатися. Так, поступово повертається в деякі міста таке життя, яке воно було в мирні часи, але ми, на жаль, не захищені від падіння ракет. Це що в Одесі, що в Києві, що в Львові, на жаль, така ситуація. Привертаю нашу увагу до сходу країни. Я знаю, що для вас, ну для кожного з нас, для вас все ж таки окремо, це зовсім не чужа земля, і боліло у нас всіх останні 8 років, не тільки у тих, але й у нас також, що там відбувалося, і ми знаємо, чому це відбувалося. Але сьогодні навіть та територія, яка була контрольована Україною, вона ворогом знищується. Кілька емоціональних висловів попрошу вас, Максиму Володимировичу, тому що я знаю, вам є що сказати. Абсолютно правильно сказали, саме знищуються. І ви знаєте, коли я дивлюсь на ці кадри або на бачу ці повідомлення, от, наприклад, там сьогодні я подивився повідомлення від мера міста Слов'янська, мого рідного мого міста, де я виріс, що відбувся обстріл і в тому числі пошкодження будівля школи, і ти відразу дивишся і впізнаєш, де саме це відбувається, то, ну, звичайно, те, що в тебе відбувається всередині, це навіть дуже важко передати слова. Ну, це звичайний фашизм в його проявах саме з боку Російської Федерації. Я думаю, що ще там 10 років тому ми собі навіть, ну, теоретично не могли подумати, що ми в 21 столітті будемо вимушені зустрічати такий фашизм, прояви цього фашизму, цих звірств, які вони влаштовують і саме з боку Росії по відношенню до України. Цьому нема прощення. Ви знаєте, багато хто починає говорити, в цьому винний виключно от Путін і там ще якась кількість людей, які є при владі. Вибачте, будь ласка, а ці 140 мільйонів діятелів, які живуть, які обирають вже 22 роки цю владу, вони не винні? Вони, заплющуючи очі на те, що твориться в Україні, вони, які розмовляють, в тому числі за своїми, ми всі чули ці перехоплення розмов Орак з своїми родичами, які їм радять, як краще мародьорити або ще щось там робити. Вони не винні. Вони всі винні в тому, що зараз відбувається в нашій країні, яка нікого не чіпала, яка жила мирним життям. І все, що ми хотіли, і все, що ми зверталися і говорили їм, просто не чіпайте нас, не чіпайте. Ми саме розвиваємося, ми саме хочемо жити. Але те, що виникли ці фантазії в голові цієї хворої людини, але хворої не з точки зору медицини, бо він повинен нести, я хочу, щоб ми дочекалися того часу, коли він буде сидіти на скам'ї підсудимих. Я в цьому впевнений. Вони всі під дакою. В той же час ми бачимо одиниці людей, які засуджують цей напад, засуджують цю війну. І, ну, це мужні люди, я вважаю. Але те, що відбувається в Донецькій, ну, в Донецькій області, маю на увазі, це, ну, для мене особисто, ну, я вам відверто скажу, звичайно, ти не можеш спокійно дивитися на ті кадри і з Бучі, з Ірпіня, з Бородянки. Так само ти не можеш дивитися те, що відбувається в Чернігові, те, що відбувається в Харкові.
знищені Маріуполі. Я розумію, що далі вони, скрізь, де вони приходять, вони просто все знищують. Просто знищують. Це якісь такі дікуни. Ну, я не знаю навіть, як це можна назвати. Вони залишили Миколаїв без води, вони залишають Україну без нормальної там посівної кампанії, вони вивозять, грабують херсонські склади з овочами і зерном, б'ють по складам з добривом. Ну, тобто бачимо, що є атака на там логістичні такі приходи, мости. Тобто немає різниці вже, для них вся Україна один такий огромний військовий об'єкт. Тобто, прямий, і це просто геноцид українського народу. Це саме геноцид українського народу. Те, що вони витворюють. А ці звірства, коли ти читаєш, ну тобто звірства, які вони влаштували на територію по відношенню до українців, ну це ніяк у голову не налазить. І я впевнений, що обов'язково повинні бути всі встановлені, і певна частина цих звірей повинна сісти на лаву підсуду. Багато хто вважає, що Одеса більш-менш таке спокійне місто, але я нагадую, що так, в нас, хвала Богу, і армії немає там танків ворожих, нас так прямо не обстрілюють там градами, смерчами, як ту ж саму Миколаївщину з території Херсонщини окупованої обстрілюють, і це жах. Але, як я казав раніше, від ракет, від авіаударів ніхто, на жаль, не захищений. Напередодні Великодня в Одесі сталася трагедія. Позавчора прилетіла в житловий будинок, загинула дитина. Обстрілюють потихеньку Одещину, десь працьовує ПВО, десь, на жаль, прилітає в інфраструктурні об'єкти, важливі інфраструктурні об'єкти, на жаль. Знаю, що також, ну, Одещина не чужий для вас регіон. Дуже рідний регіон. І також я впевнений, що теж переживаєте після цих новин, які читаєте. Ну, звичайно, і от навіть вчора, коли був цей приліт по території всієї країни, в тому числі на Одещині, я прочитав про Арциз, тобто міський голова Арцизу Сергій Парполанський, з яким я свого часу працював, він написав, що є там приліт, тобто я плюс-мінус розумію, куди саме. Тобто вони нищать інфраструктуру, вони все роблять для того, щоб максимально знищувати нашу країну. Зрозуміло, що і це вже доведено, що Україна їм не по зубам, ні в якому разі, тим паче Одещина, яка вже, я вважаю, довела, що вона готова буде захищати своє місто, свій край, свою країну повністю від початку до кінця, підкреслюю, незалежно від того, яких політичних поглядів люди дотримувалися, скажімо так, до 24 лютого. Це наша країна, і ми самі себе розберемось. І хто в нас буде при владі, а хто в нас буде в опозиції. Точно без цього кремлівського шизофреніка і картофельного ідіота, я маю на увазі Лукашенка. І ми самостійно розберемось, що нам робити, як робити. І я ще раз підкреслю, я впевнений, що святкувати перемогу ми будемо вже в цьому році. І це буде таке велике свято в нашій країні, коли ми переможемо. Але ми пам'ятаємо і знаємо, що так, перемога в війні – це дійсно велике свято, але свято зі сльозами на очах. Вона дається дуже важкою ціною. Дуже важкою ціною. Ми це бачимо, ми не повинні забувати, що є дуже великі втрати, так, у ворога їх більше, дякувати і пам'ятати кожного захисника, який віддає, на жаль, чи будуть віддавати життя за державність, незалежність нашої країни. Теж хотів додати. В тому числі співчувати всім рідним, і військових загиблих, і цивільних. Ну, слухайте, якими словами, як можна взагалі виправдати
те, що було напередодні Великодня, коли втрапив в Одесі і загинула тримісячна дитина разом з мамою. Якими словами взагалі це можливо взагалі виправдати? Як вони то стояли потім з цими свічками, запалили, знаючи про те, що ти декілька годин тому віддав наказ бомбити Одесу, і там в зв'язку з твоїм наказом, з твоїми ракетами загинула тримісячна дитина? Один зі свічкою стояв, второй каділом махав. Ці всі люди, я впевнений, повинні бути на лаві підсудних. Повністю згоден, Максиме. Дякую за те, що приділили. Дякую вам. Дякую вам. Тримаємось і ще раз віримо в перемогу і впевнений, що вона скоро прийде. Всім здоров'я. Дякую, Максиме. Пропоную періодично зв'язуватися, тримати руку на пульсі, на новин, і дякую вам за роботу. До зв'язку. Дякую вам.